Всім, друзі, доброго вечора. Сьогодні в нас 19 червня 2023 року. Україна, Полтавська область, місто Кременчук. Всім привітання з Полтавщини. Все, приїхав, комарі загризають, багато чого вже достигло. Хотів в цьому новачковому відео показати вам деякі сорти черешні, проміряти вміст цукру, так само подивитись, який розмір і який смак. Не перемикайтесь, дивіться відео до кінця, буде цікаво. Так, друзі, це черешня канадської селекції середньо-раннього терміну дозрівання під назвою Целеста. Це перше сигнальне плодоношення, тут небагато плодів зачепилося. Оце вже на сонці бачу повна сиглість. Оце зрівняємо по смаку, по розміру цей сорт. І так само по бріксу. Давайте зараз зірвемо, побачимо, яка в руках. Дуже вона така яскрава. Побачимо в слідчі роки, як вона буде плодоносити. Ну, отак, отакий має вид. Так, друзі, а ось на цей час, це ранній сорт, він вже перестиг. Це залишилося, не побачив, коли обривав черешню, це вогняна куля. Отакий має вигляд перезрівша. Дуже гарний, насичений колір. Куштував пару плодів, ось зараз, то дуже солодкі стали. Коли я знімав відео, вони були не такого смаку, як зараз. Тобто їх треба потримати на дереві по-любому. Ось ще їх, попробуємо ще проміряти цукор. Вогняну кулю. Ось такий. Це самі маленькі черешні я пропустив, залишилось. Вони дозріли і такий мають вигляд. Клас. Мені дуже сподобалося. Буду тримати до повного стигнення в слідчому році. А то я їх об'їдаю постійно, коли вони ще зеленуваті. Також, друзі, хочу зрівняти черешню середнього терміну дозрівання жовтого кольору. Ця черешня доволі крупноплодна, має доволі непоганий смак. Черешня під назвою Дачниця. Скуштуємо, положимо на ваги, побачимо, який вміст цукру даної черешні, ну і продегустуємо. Так, друзі, ще вважаю, що буде дуже цікаво зрівняти ось отакий гібрид черешні і вишні з черешнями. По смаку так само зрівняти по вазі і по вмісту цукру, ну і так само продегустувати. Це в нас гібрид черешні-вишні Дюк під назвою Чудовишня. Зараз нарву і так само зрівняємо з черешнями на 19 червня. Так, друзі, так само продегустуємо, побачимо вміст цукру черешні середнього раннього терміну дозрівання під назвою Валерій Чкалов. Ця черешня росте у батька в саду, вона постійно грузиться дуже гарно, класно, батько її постійно продає, реалізує. І по тому немає дуже крупних плодів, приблизно 7-8 грамів. Це вже залишок, це вже нема, можна сказати, нічого. Вона дуже обільна, квітна і дуже класно плодоносить. Це батько вже пообривав, в принципі, все, що було, це так, залишилось такі самі дрібні. Ну, вона вже повністю стигла. Побачимо, який вміст цукру. Смак в неї гарний, урожайна. Я думаю, що вона є непоганим запилювачем для інших сортів. Так що побачимо. Ось маємо на 19 червня сорт черешні середнього терміну дозрівання. Починає достигати як темпіріон. Ну, в принципі, його вже можна споживати, але він краще смакує, коли повністю стиглий, коли він такий темно-червоний. Але, в принципі, можна його теж зрівняти з сортами, побачити, який на цей час вміст цукру, яка вага, який смак. Так, друзі, маємо 6 сортів. Один з цих сортів – це в нас гібрид. Гібрид черешні та вишні. Називають його ще Дюк. Назва сорту – це Чудовишня. От скажіть, де він в тарілці має бути? На що він схожий? Він схожий, дійсно, має бути на вишню. Але зовні, ось він, напевно, самий крупний такий. Оце в нас, можна сказати, отака вишня. Точніше, Дюк під назвою Чудовишня. Так, давайте будемо дивитись. Давайте по розміру. Так, що з вагами? Так, працюють. Так, ну давайте. Сорт черешні встреча. Дуже гарна, класна, товарна черешня. Має гарний розмір. Ось до 14, навіть буває до 15 грамів. Хто має таку черешню, можете більше не шукати жовтоплодних сортів черешні. Вони вам не треба. Це одна із найкращих. Так, вага бачу яка. Так, ось у нас сорт новий. Для мене це сорт канадської селекції черешні під назвою Целеста. Це йде середньоранній сорт. На цей час він повністю стиглий. Має ось такого 12 грамів. Так. Багато за нього сказати ще не можу. 11 грамів. Бо це, можна сказати, перше сигнальне плодоношення. Так. Ну, вага плодів 10-12 грамів. Вважаю, непогано.
поміряємо по цукру, побачимо, який в них буде цукор і смак. Так, ну ось у нас черешня. Це залишились останні плоди, вони дрібні, я б сказав. Це сорт вогняна куля. Ось 10 грамів. Я їх просто не побачив на дереві перед тим, як зривав. 9 грамів. Так вони і вага десь 12 грамів. Просто приїхав, бачу, цю почерніли, висять. Ну, коли я знімав відео, вони були, ну, кольору десь приблизно ось отакого. А зараз вони такі, бачите, темні. Такі аж чорні. Думаю, що вміст цукру буде більший, ніж тоді, коли я робив відео. Так, ось середній сорт. Це сорт теж крупноплідний. Ось, на самому вершку ось отакі темні. Там, де в кроні, отакі ще зеленкуваті. Ну, і, в принципі, вже можна споживати, непоганий мають смак. Так, давайте побачимо по розміру. Так, 11 грамів. Вона ще наліється, буде грамів 12, 13 до 14 може бути. Ну, це залежиться від навантаження. Так, ну 9. Теж гарна черешня. Так, оце в нас вже відомий сорт, це в нас Валерій Чкалов. Це у батька росте в саду. Навантаження дуже велике, так що розмір буде не дуже. Десь приблизно 7-8 грамів. Ось 6 було, 9, 7. Ну, якщо буде нагрузка менша, буде крупніша. Але це дуже врожайний сорт. Так що, ну, в принципі, навіть добре, що вони є по 9-8 грамів. Так, і ось у нас такий дуже крупний. Ось вишня. 13 грамів. Чудово. 12 грамів. Чудово. Де ви бачили таку, грубо кажучи, вишню такого розміру? Я вважаю, що вона має бути по-любому. По-любому, гляньте, яка. Ну, точно як черешня. Думаю, на базарі, якщо таку вишню винести, то вона, якщо вона буде ще без робаків, то взагалі буде клас. Так, давайте зараз поміряємо цукор у цих всіх сортів. Бистренько. Так, давайте почнемо з цього. Так, та здачниця давайте. Так, беремо, розрізаємо. Давайте побачимо, що всередині. Ось така м'якуш. По соку. Сок прозорий. Давайте зараз. Ось бачите, прозорий. Давайте тут зараз побачимо, який вміст. Я її, в принципі, і не міряв ніколи. Не знаю навіть, який вміст цукру. Так. Дивимось. Так, вміст цукру, ну, приблизно. Ага, 18. Ну, дуже класно. Так, це в нас дачниця. 18. Норм. Дуже непогано. Так, давайте зараз це лесто. Так, що в нас всередині? Отака гарна м'якуш. Теж бачу, соковита. Сок, напевно, червоний. Ану, дивимось. Так, рожевий. Так, давайте тепер, що в нас по бріксу буде у це лесте. Так. Так, це лесто 15. Ага, це лесто 15. Не дуже багато цукру в неї. Так, а що скаже нам вогняна куля? Ану. Ого, тут вона аж чорна така. Ану, який сок у неї. Ого. Такий темно-червоний. Ну, що вона скаже? Була, якщо я не помиляюсь, 16. Ну, зараз побачимо. Ось так тяжко знімати, бо вже темно. Я з підсвіткою. І воно забував, блін, цей. Ага, ось вона. Так, бачимо, бачимо, бачимо. Блін, нічого не бачимо. Йоки-палки, як тебе зняти, а? Так, 17. Ну, не дуже вона набрала. Була 16. Повна стиглість 17. Ну, в принципі, нормально. Я думаю, що це немало. Так, давайте побачимо темперіон. Це, о, гробак. Щось я десь не... А, це я. Це батькові. Батько росте. Батько не дивився.
Так. Ага, давайте побачимо посок. Ну, бачимо, червоний це темперіон, це у батька. Так. Потім по смаку вже зрівняємо. Не хочеться затягувати відео, а от так. Ого! 20. Нічого собі. Ну це такий чорний темперіон. Нічого собі. Самий великий поки що. Хоча він ще, в принципі, не дозрів. Ні. Те, що було на сонці на самому, то вони вже, в принципі, сиглі. Ті, що в кроні, то вони трохи недостижчі. Так, давайте побачимо теж батька, черешня Валерій Чкалов. Що вона суховата, ну. Ага, сок ось отакий. Так, ну давайте другу, бо є не дуже соковита, щоб можна було так видавити сок. Ну, побачимо зараз, який вміст. Так. Засвідчує. О, 19. Дуже гарно. Валерій Чкалов. Ну, гарний має цукор. Так. Цікаво ще. Ось чудовишня. Що має вона? З цукром. Так. Бачимо. Дуже соковита брызга. Сок темно-червоний. Давайте зараз її. Сюди. Так. Дивимось її. Вже засрав весь телефон. Так. Ох ти. Ну бачите, до двадцятки доходить чудовишня. Як же показати чітко. Так, ну чудовишня має, ну, приблизно до 20. Бо вже темно, не можу я навести чіткість. Так, ну вважаю, що чудовишня повинна бути по-любому. Так, ну давайте тепер подегустуємо на смак. Дачниця. Смак приємний. Є трохи якась горчинка чогось, але ніколи її не було. Смак, в принципі, солодкий, кислоти нема. Ну, не можу сказати, що вона ось по смаку дуже солодка. Така більш збалансована. Так, тепер Целеста. По бріксу вона була саме менше. Целеста трохи менше має цукру по смаку, ніж дачниця. Дачниця солодша. Так, вогняна куля. Вогняна куля, вона дуже смачна. Але у неї дуже збалансована кислота і цукор. Тобто і багато цукру відчувається, так, також відчувається кислинка. Так, явно відчувається. Але вона така, дуже така, ну не така ніжна, а така. Ну, блін, не можу я писати правильно. Як же писати? Блін. Ну, коротше кажучи, виражений присмак і кислинки, і цукру. Ну і плюс черешневий аромат дуже гарний. Гіркоти зовсім нема. Не тут, не тут. Так, ну давайте попробуємо темперіон. Поки що вона сама солодка з цих. Ну і має так само гарний присмак черешні, виражений. І так само немає гірчинки. Так, давайте Валерій Чкалов продегустуємо. Така, напевно, сама солодша. Оця і оця. А між оця і ця, якщо навіть не знаю. Напевно, на рівні. Що цей сорт, що цей сорт. Але мають трохи різний відтінок смаку. Черешні. Валерій Чкалов і темперіон. Але варто мати і той сорт по-любому. Так, ну давайте скуштуємо чудовишню. Вона з цих всіх сортів черешні на смак
сама кисла. Але якщо зрівняти її з черешнею, з черешнею, з вишнею, то вона буде набагато солодша, ніж всі інші сорти. Але сорт «Встреча», наприклад, буде трохи солодший, ніж цей сорт. Але він трохи менший по розміру і не такий врожайний, на мій погляд, як сорт «Чудовишня». В принципі, чудовий сорт. То хоче, хто полюбляє, хоче завести класний, врожайний, смачний сорт вишні, ось, будь ласка. Я думаю, що не пожалкуєте. Ну, в принципі, такий невеличкий огляд по сортам. Кому сподобалось відео, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підтримуйте українськомовний контент. Я буду вам дуже вдячний. Всім гарного вечора, до побачення.